Усім привіт! Сьогодні я приготую вершкову паску, яку любить уся моя родина. Хочу сказати, це улюблений рецепт паски. Його я готую вже другий рік. Хочу поділитися ним з вами. Спочатку я буду готувати опару. Для цього мені потрібно 170 грам борошна, 240 мл вершків, жирністю 33%, 30 грам свіжих дріжджів або 11 сухих грам, 2 чайні ложки цукру. Вершки я трішечки розігріваю в мікрохвильовій печі до теплого стану. Далі з загальної кількості цукру додаю 2 чайні ложки у вершки. І дріжджі. Дріжджі повинні бути свіжими, вони не повинні липнути до рук і добре кришитися. Дріжджі додаю до вершків. І перемішую. Наші вершки з дріжджями додаю до борошна. І обережно перемішую лопаткою. Ось така повинна вийти опара. Я її залишаю підходити хвилин 30-40. Вона повинна збільшитися мінімум у 2 рази. Залишати треба у теплому місці, без сквозняків. Коли опара вже підійшла, я готую тісто. Для тіста мені потрібно 4 яйця плюс 1 жовток, 220 грам цукру, щіпка солі, 550 грам борошна, 100 грам вершкового масла. Яйця з цукром та сіллю починаю взбивати міксером. Коли яйця з цукром зіб'ються, я додаю опару і частину борошна. Міняю насадку на крюк і починаю на невеликій швидкості перемішувати. Поступово додаючи борошно. Загальна кількість перемішування, замішування тіста повинна у вас складати півгодини, 30 хвилин. Коли тісто вимішала, я додаю м'яке вершкове масло і залишок борошна. І знов все вимішую. Тісто повинно бути м'яким. Воно повинно дуже добре відставати від стінок і не липнути до рук. Але не забивайте тісто борошном. Воно все-таки повинно бути м'яким. Тепер я тісто буду накривати. Можна накрити або харчовою плівкою, або рушником. І 1,5-2 години воно повинно нас підходити. Поки підходить наше тісто, я хочу приготувати глазур. Не хочу робити з білків, я зробила вершки та білий шоколад. Також додала барвник. Усе перемішую. Вершки я розтопила в мікрохвильовій печі. Залила ними наш шоколад і усе добре розмішала. Така глазур повинна стабілізуватися. 2 години якраз підходить. Дивіться, як підійшло наше тісто. Воно дуже м'яке, пухке, просто ідеальне. Я його обмішую. І буду розкладати по формам. Форми у мене паперові. Одна третя частина у мене буде заповнене тістом. У цьому етапі ви можете додати або горіхи, або цукати, або будь-які сухофрукти. За вашим смаком я нічого не буду додавати. Тепер наше тісто повинно ще підійти. Коли воно підійде до розміру вже 2/3, коли воно буде заповнене формою, я буду ставити вже у розігріту духову шафу до температури 180 градусів. І ось подивіться, як підійшли наші пасочки.
Коли я готувала, вже була глибока ніч, і я трішки поспішила і почала глазур наносити на гарячу паску, тому вона трішечки почала стікати. Як ви зараз побачите на відео, будуть невеличкі підтьоки. Але якщо у вас буде витримка і ви зачекаєте, коли вони охолонуть, то глазур ляже просто ідеально, за смаком неймовірно. Я ще вирішила прикрасити ось такими посипочками. І подивіться, як гарно у нас виглядають наші пасочки. Навіть з підтьоками, мені вони подобаються. Подивіться, яка пасочка у розрізі. Яка вона м'якенька, пухкенька. У нас смак просто ідеальний. Сподіваюсь, вам рецепт сподобався. Бажаю вам усього найкращого і гарних свят!